Друже, якої поганої би думки не бути про себе, у Божих очах маєш найбільшу цінність. Хочу тобі розказати одну історію про одну жінку і її покривало. Одна жінка мала дуже негарне, як сама вважала, покривало на ліжко. Купила його в магазині вживаних речей всього за 20 гривень, бо була на той час у важкій фінансовій скруті. Кожного дня, застеляючи ліжко, з великим невдоволенням розправляла покривало. Так тривало до того часу, поки одного дня, випадково гортаючи каталог продажу товарів поштою, побачила таке саме покривало. Його пропонували відомий стиліст, майстер інтер'єрів. Коштувало воно всього за 1200 гривень. Відколи дізналася справжню ціну покривала, змінила своє ставлення до цієї речі. Насправді люди, які не знають, наскільки важливо те, що вони існують. Є люди, які не знають, як багато для інших важить саме їхня поява у чиємусь житті. Так само і твоя поява. Ти є дуже цінна чи дуже цінний для когось. І це пам'ятай, особливо для Бога.